Якщо порівнювати парламентську виборчу кампанію з президентською, то порушень зараз значно менше, кажуть у Центрі суспільних досліджень «Поліс». На початку виборчої кампанії найчастішим порушенням було розміщення агітаційних матеріалів без вихідних даних. Чим ближче до дня виборів, тим більше фіксують випадки підкупу виборців. Є випадки, коли кандидат дарує церкві ризи, так? Ну, тобто одяг для священника, так? Тобто церкві. Є випадки, коли дарують карети швидкої допомоги від імені громади, нібито виборцям, так? Коли деяким виборцям ми зустрічали, дають яйця, так? Деяким виборцям їм навіть пропонують пройти аналіз на визначення рівню інсуліну в крові. От тут чому ми говоримо про можливий підкуп виборців? Тому що відповідно йде мова про те, що перш за все є певна, скажімо так, рівень вартість, так, тобто за яку вартість не варто виходити, так, і це потрібно доводити. А довести, що це порушення, і притягнути до адміністративної відповідальності кандидатів у нардепи зазвичай вкрай важко, каже Ігор Процик. Тому за підкуп виборців кандидати переважно залишаються непокараними. Є порушення, які стосуються розміщення передвиборчих матеріалів на стовпах, тобто на електроопорах, особливо це в сільській місцевості, в районах, на деревах. Також, відповідно, є порушення, які пов'язані з розміщенням передвиборчої агітації на будинках державної комунальної форми власності. Зокрема, в нас в Тернополі це зустрічається. О, це законом заборонено. Розміщують політичну агітацію, де попало, тому що здебільшого місць, де це можна робити законно, органи місцевого самоврядування не передбачили, каже Ігор Процик. Органи місцевого самоврядування мають приймати рішення, яким конкретно вони виділяють місця. Тобто це спеціально відведені, обладнані дошки оголошень. Дошки, наприклад, на біля ЖЕКів, які знаходяться, чи біля будинків, так, тобто, де можна це робити законно, так, і що знову ж таки не пошкодить фасад самого безпосередньо будинку. Бо дуже часто ми про це говоримо, що після виборів, на жаль, органи місцевого самоврядування змушені виділяти кошти на відновлення фасадів будинків через те, що відповідно вони не передбачили, де можна розміщувати, так, і фактично кандидати чи їхні там представники вони ліплять, на жаль, де вони вважають буде краще, видніше і так далі. У Центрі суспільних досліджень «Поліс» лише виявляють факти порушень виборчого законодавства. Далі передають справу правоохоронним органам. Стежити, що все відбулося законно, працівники громадської організації будуть і впродовж дня 21 липня, а також під час підрахунку голосів.